життя українки, незвичайної дівчини, власної жінки. Про те, як вона по життю мандрувала, на місці не сиділа, вірші писала, вже вона часу не марнувала. 4 роки до цих гарантів вітала, мати поетеса, батько дворянин, дядько учений, і не він один, всього, чого знали, її научили. Та на цьому вони не закінчили, завдяки тітці музику знала, грецьку, латинну приватно вивчала, мати німецьку, французьку навчила, а на воду хрещилися, щось захворіла. 13 хвороба прогресувала, Алесю відповідь вірші писала, малювала гарно не одну картинку, прізвище змінила, скосить в українку. 20 цим Леся закохалась, з хременту квіткою згодом пообралась. Вибір доньки мати не розділила, та змінити ніщо не могла, хоч хотіла. З чоловіком у Грузії вона проживала, коли хвороба все про себе нагадала, лікувати з'їхала дівчину на Кавказ. Та ставала Лесі гірше раз у раз, згодом малювати, грати перестала, і дивлячись вікно, вірші писала, страшні хвороби всі свої сльози стерла. Зітнувши, розумник вона померла, пішла, лишиш на вірші картинки. Ось такий життєвий шлях весь український. Лесіну грушу. Дякуємо дуже, хлопці. Дякую. Ну і зрозуміло, що нам хочеться ще почути ініціатора цієї акції. Це Остапа Михатця, який саме приїхав до нас, наше Рівне, з такою гарною ідеєю. Будь ласка, пане Остапе. Хлопці, дякуємо. Ви круті. Дякую вам за те, що ви прийшли. Дякую за те, що відгукнулися на цю мою ідею мою, Леся Приймачук. Мені Леся Українка особливо, скажімо, до душі ще з маленького дитинства, тому що моя мати була вчителькою української мови, це була її улюблена поетеса, вона часто використовувала її вірші на різних концертах, конкурсах в школі. І ще з дитинства, ну, я бачу, як вона робила різні витананки, робила альбом «Присвячення Лесі Українки». Вона зробила навіть такий закуточок, мікромузей Лесі Українки в нашій школі. І саме дивився, мені це близько. І коли я був у колодязі, побачив цю грушу, Людмила мені про неї розказала, і я побачив, що вона вже досить така старенька, що невідомо, скільки вона ще проживе. І тут, оскільки я займаюся садівництвом, створив садівничі такі журнал для садівників і огородників «Сонцесад» і поширює садівничі культури по всій Україні. Тут зразу ж мені така відгукнулася така думка прийшла. А чому цю грушу не зробити її копії і розповсюдити по всій Україні? І от зараз ми тут, ця ідея втілилася в життя, і я радий, що ви підхопили і підтримали цю ідею, і разом ми зараз цю грушу посадимо. Дякую вам. Дякуємо вам. Дякую. Значна будія для міста Рівного, значна будія для парку «Просвіта». Ми ще його називаємо Михайловим парком, через те, що наш видатний просвітянин, саме його була ідея, коли ми заклали цей парк. Будь ласка, лопати. Так. І водички. Чорної. Я один раз кинув зверху. Давай. Головне, щоб чорноземна коріння. А водичку скажете, коли лити, так? Так, так. Анатолію, ви воду будете. Так, може, хтось ще хоче? Давай. Хто хоче? Хто хоче, то хоче. І я хочу доторкнути. Кажіть, коли воду лити. Так, давайте. Який був би радий Михайло? Був би радий, так, був би радий, бо то він линіє, кожне те дерево.